В Україні 7. Говоримо про перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Минулої доби на Східному фронті 11 обстрілів із боку російських окупантів. Найгарячіше було поблизу Кримського, Золотого, Луганського та Павлополя. Там противник атакував із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Біля Кримського російські найманці застосовували ще й БМП, а неподалік Луганського – міномети забороненого 120-го калібру. Ворог провокує українських військових не тільки обстрілами. Орки вдаються і до методів психологічного впливу, і доволі примітивних. Про що йдеться, розкаже Геннадій Вівденко. Ворог провокує, як може. Біля укріпрайону шахти Бутівка поплічники Кремля демонстративно вдаються до нецензурної лайки. Слышно, як вони нам кричать, і нецензурні слова, і кропи такі-сякі пересяки, але на провокацію не ведемося поки. Що не можна у нас в перемір'ї. На позиціях поблизу окупованого Донецька у районі Красногорівки та Мар'їнки бійці стежать за підступними маневрами противника. Діли провокації, це запалює дим у себе. Це щоб на нас, ну, моя точка зрення, це щоб ми думали, що у них нова техніки. Що, ну, якби ми будемо думати, що там техніка прогрівається, якби навести на наш жах. За розвідданими, цього тижня очікується посилення провокації російських окупантів на Донецькому та Луганському напрямках. Центр із контролю та координації питань припинення вогню повідомляє, там розгорнуто до 500 одиниць бронетехніки. Буде все видно, будемо посилити дежурство, бдительність, якби будемо спостерігати. Ну, у нас зараз в даний момент перемір'я, буде все видно. Для Івана з Києва це шкільне перемир'я – особливий час. Його син вже у 8 класі, а батько 4 роки, як б'ється з окупантами, відвоюючи дітям мирне майбутнє. Я 4 роки не ввожу його, якби так виходить, що не попадаю я на 1 сентября. Смотрю там по новостям, да, родители ведуть свого ребенка. Ну, то есть я б хотів би повести своє, ну, видите, так вийшло, що на війні. Минулого тижня у період шкільного перемир'я двоє наших бійців загинуло, 9 дістали поранення. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Здоров'я українського політв'язня в Криму Володимира Балуха, який голодує від 14 березня, значно погіршилося. Про це повідомила його адвокат Ольга Дінзе. Каже, її підзахисний страждає від сильного головного болю, у нього запаморочення, болять спина та печінка. Нагадаю, 5 липня російський суд засудив Балуха до 5 років колонії загального режиму і штрафу 10 тисяч рублів. Апеляцію, яку подали адвокати, відхилили. На Миколаївщині пенсіонер влаштував стрілянину по дітях. Поранені 12-річний хлопчик та двоє дівчаток 5 і 9 років. Чоловіка роздратувало, що сусідські діти бавилися біля його воріт, тож вирішив їх провчити. Та саморобна зброя розірвалася просто в його руках. Всі деталі у сюжеті. Це дроб'ю, мабуть, я не знаю. Ну, ум'ятини в заборі, кров на землі. Це все, що нагадує про стрілянину. Жителі Нової Одеси вже другий день не можуть оговтатися. Скаржаться, сусід завжди поводився агресивно і часто створював проблеми. Жив сам, часто пиячив. Він раніше на автобусі працював. Ну, в останнє час він вроді вдома сидів, ніде не робив. Як трезвий, то нормальна людина, як вип'є, взагалі неадекватний. Обзиваю, грожаю, ну, я сказала, дітей завлікаю, обзиваю нецензурними словами. От така людина, ну, він хоче з усім говорити, а потім йому як надоїсть, він агресивний стає. Пані Світлана розповідає, троє дітей гуляли неподалік будинку пенсіонера, і це, ймовірно, йому не сподобалося. Вгамувати галасливу компанію чоловік вирішив за допомогою саморобної зброї, але вистрелити не встиг, коли запалив пристрій, він розірвався у нього в руках. Цієї миті вилетів шріт. Постраждали і пенсіонер, і діти. Наймолодшій дівчинці пощастило найбільше. Після огляду лікарі відпустили її додому. Ще одну дівчинку та 12-річного хлопця направили на лікування до Миколаєва. У підлітка попереду операція. Мені попало два рази у ногу,
все за вухо і три рази в спину. Я ще не почувствовала, коли я стріляли, в мене був шок. Чуть позже, в этот же день, вчера была доставлена девочка 9-летняя. У нее травмы немного меньше, состояние легче, но она находится в травматологическом отделении и под наблюдением врачей определяется тактика лечения. Угрозы жизни детей нет. Самого стрільця поліція затримала, та чоловікові теж знадобилася медична допомога. У нього відірвало палець на руці. Його перевели з місцевої лікарні до СІЗО. Чоловік неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців за скоєння адміністративних правопорушень, як то вчинення хуліганських дій та появу в стані алкогольного сп'яніння у громадських місцях. Під час скоєння цього пострілу чоловік також знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Зброю ж віддали на експертизу. Тепер правоохоронці мають з'ясувати, звідки вона і навіщо 68-річний чоловік тримав її вдома. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаївська область. У Києві учень напав на вчительку. Інцидент стався посеред уроку у столичній школі номер 94. Спершу восьмикласник побив жінку стільцем, а потім кілька разів ударив ножицями. Педагог зазнала численних травм голови та різаних ран тіла. Наразі і учень, і постраждала перебувають в медичних закладах. Викладач із журналістами не спілкується. Стан її здоров'я наразі під контролем у лікарів відділу політравми 17-ї міської лікарні. Установлен діагноз сочетанної травми, закрита черепно-мозгова травма, сотрясіння головного мозку, ушиблені рани голови і колоті-різані рани грудної клітки. На момент госпіталізації доставки у нього було проникаюче ранення, яке представляло загрозу для її життя. По цьому поводу вона була у нас прооперована. Зараз знаходиться на ліченні. Водія БМВ, який влетів у зупинку громадського транспорту в Одесі, взяли під варту на 2 місяці без права внесення застави. Нагадаю, внаслідок аварії у неділю вночі загинуло 2 людей. Що нового відомо на тепер? Далі в сюжеті. Олегу Самаренкові загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. За даними слідства, в суботу ввечері 27-річний одесит їхав із перевищенням швидкості. І на червоний сигнал світлофора не зупинився. Зрештою, БМВ Самаренко спочатку зіткнувся зі Шкодою, а потім вилетів на зупинку, де на той момент були люди. 2 з них загинули, 5 постраждали. Підозрюваний свою вину визнає. Я просто не пам'ятаю, як це було все. В будь-якому випадку, те, що я їхав, привело до смерті людей. Слегка, превисив. Пусто, як би було, от я їхав 80 десь туди. Прокуратура просить суд відрядити Самаренко до СІЗО на 2 місяці без права внесення застави. Це ризики, які є визначені законодавством. Це потенційна можливість впливу на свідків і потенційна можливість ухилення від слідства. Суд це прохання задовольнив. В інтернеті багато відео, де Самаренко активно бере участь у незаконних вуличних перегонах, але підозрюваний запевняє, давно покинув стрітрейсинг і їздить обережно. Я уже года 2 не увлекаюсь, а видео последнее, именно вот, которое я загружал на YouTube, может быть просто, ну, кто-то его перекачал, там другая дата. Тим часом один із потерпілих у ДТП досі в реанімації. Нарешті його особу встановили. Це 37-річний житель Житомирщини. Він у тяжкому стані, але є позитивна динаміка. У чоловіка безліч травм і частково ампутоване праве передпліччя. Удалось стабілізувати показатель артеріального давлення. Улучшились інші життєво важливі параметри. Стали відомі й деталі про 2 загиблих. 55-річна Алла Брядко проживала неподалік від місця трагедії. Була продавцем-консультантом в аптеці. Саме тут через дорогу мешкав і 52-річний Сергій Камінський. Він 30 років працював у міській поліклініці. Відвідував тяжких пацієнтів удома, проводив реабілітаційні процедури, масажі та гімнастику. Кожен із нас, хто живе в цьому місті, хто має уші і очі, слухає ось ці безумні гонки. І у мене завжди виникає питання. От скажіть, чому, якщо ми їх слухаємо, чому їх не слухає поліція? Що ж до експертизи на вміст алкоголю або наркотичних речовин у крові водія Олега Самаренка, то її результати будуть відомі наступного тижня. Сам винуватись ДТП, стверджує, був тверезий. Магда Кривяс, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин, новини, телеканал «Інтер». У французькому місті Ліон автівка протаранила двері терміналу Литовища і виїхала просто на злітну смугу. Так порушник намагався втекти від правоохоронців. Ще до аеропорту за ним гналися майже 20 поліцейських машин і гелікоптер. Зрештою водій вибрався із автомобіля і спробував втекти, але його заарештували. Через інцидент затримали кілька рейсів. Наступний випуск новин готуємо для вас на 8. Тоді побачимось.